Я думаю, що розмова дипломатична, незважаючи на те, що Росія, по-перше, порушила всі можливі принципи, писані і неписані, а по-друге, ставить і ставила собі за мету знищити українську державність як таку, вона все одно потрібна. Як би це парадоксально не звучало. Оскільки, як би ми не гралися з форматами, це насправді геометрія, але тим не менше продовження розмови, як би воно не було складне, власне, не тільки політично, а й емоційно. І у мене насправді було 15, якщо я не помиляюсь, зустрічей в нормандському форматі на рівні міністрів закордонних справ, воно все одно потрібно. Ми будемо говорити далі про червоні лінії, але насправді маємо бути свідомими того, що за останні 2 роки ситуація стосовно окупованого Донбасу кардинально змінилася. Як би ми не дискутували, що можна зробити з мінськими домовленостями, що не можна, мінські домовленості не працюють і не будуть працювати. Ніколи. Путін абсолютно свідомо шляхом масової паспортизації знищив і мінські домовленості, і будь-який шлях послідовних кроків до того, щоб окупований Донбас міг перезавантажитись до українського простору. Ми кажемо, що ті, хто зараз на окупованих територіях, вони заручники, я з цим абсолютно згоден. По-людськи я дуже розумію все те, що відбувається, але масова паспортизація робить цих людей насправді заручниками Росії. І це все більше українці також розуміють. Зараз на окупованих територіях майже 600 тисяч виданих паспортів. Це означає, що до кінця року таких паспортів за російським планом буде 1 мільйон. На початок 2023 року вони планують завершити паспортизацію будь-яким шляхом, включаючи примусове. Що це означає? Коли у людини є зараз російський паспорт, це означає, що у нього з'являється, на жаль, російська лояльність. 2 причини. Перше – страх. Страх перед Росією і російськими спецслужбами. І друге, на жаль, це стимул. Це політика батага і пряника. І це означає, що люди, на жаль, ведуться на можливість медичної допомоги десь в Ростові, на можливість роботи на території Росії, на можливості російських пенсій. Це, безумовно, не для всіх громадян України, які на окупованих територіях, а ми знаємо з різних джерел, що це відбувається. І коли ми навіть, уявіть собі ідеальний сценарій, звільнимо Донбас, встановимо контроль за кордоном, маючи там тотальну російську паспортизацію, ви можете собі уявити взагалі будь-які вибори, вільні, чесні, які завгодно, хоч притомні вибори, коли всі мають російські паспорти. Як би ми не приймали закони про особливості місцевих виборів на окупованому Донбасі, як би ми їх не відсували, ну ми ж не можемо їх проводити за тотальною російською паспортизацією. От ми зараз розробляємо елементи нової стратегії щодо Донбасу. Що ми будемо робити? Наприклад, можна робити тотальний поліграф на лояльність України, на наявність російських паспортів. Чи це практично працює? Велике питання на майбутнє. Але, знову-таки, моя теза, ми не можемо користуватися попередньою стратегією. І це дуже добре розуміють українці, компроміси, за які ми виступаємо, це аж ніяк не поступки. Третій момент. Мені дуже не подобається ця фрагментація, коли Захід стає більш радикальним, а Схід готовий сприймати компроміси. І частково як поступки. Це відповідає 100% російській стратегії, оскільки ніякі плани стосовно Новоросії, стосовно розділу України в Москві не припинилися. На жаль, частина з наших друзів і союзників вважає, абсолютно правильно вважає, що Росія поступово деградує і занепадає. Економічно, демографічно і так далі. Ми всі з цим згодні, але це робить Путіна і російський режим набагато більш небезпечним в короткій перспективі. Насправді, найближчі роки
як би не був реалізований курс на перезавантаження цього російського режиму, є дуже непростими для української державності, і ми маємо до цього підготуватися, і не так, як ми робили до цього. Те, що ми використовуємо для нашої безпеки, насправді недостатньо, і ми маємо цього бути свідомими. Повертаючись до назви, від Парижу до Женеви, ну давайте згадаємо, що в Парижі-то ми були, а в Женеві-то нас немає насправді. І скільки б ми не говорили там про зраду, нас здадуть, нас 100% не здадуть, і Байден абсолютно не про це. Але тим не менше, розмова буде відбуватися без нашої присутності. І у Байдена на столі весь світ. Ну, що не менше наша земна кулька, тобто наш глобус, у нього є багато питань, які обговорювати з Путіним. І мені б дуже хотілося, от що мені не вистачає зараз у підготовці зустрічі Путін-Байден? Мені не вистачає присутності української в Вашингтоні. Так само цієї присутності не вистачає багатьом, хто відповідає за зустріч Путін-Байден. Чому у нас немає десантів, окей, скажімо це десантів, до Пентагона, до ЖДЕПа, Ради національної безпеки, врешті-решт ЦРУ, Міністерства фінансів і так далі. Як ми доводимо свою позицію, як ми доводимо ті опції, які є? Я зазвичай повністю згідний з Павлом Клімкіним, але тут я трошки посперечаюся. Погоджуюся, знову ж таки, що паспортизація створює нову реальність. Але не можу погодитися із тим, що проводити вибори на цій території за наявності російських громадян не вийде. У мене два аргументи. А що робимо з власниками угорських паспортів? Це перше. А друге, ну ми знову ж таки не одні у цьому світі. Що робити Молдові із десь ну понад половиною громадян, які мають румунські паспорти? Нас не зрозуміють у аргументах того, що російська паспортизація доробить неможливим проведення виборів. Я розумію всі консерни. Я чудово розумію, що дуже складно покладатися на об'єктивне голосування тих людей, які мають російське громадянство. Повністю підтримую думку про те, що воно підсвідомо створює лояльність. Тим більше, коли ну зараз той період, коли ця територія є контрольованою Російською Федерацією. Доведеться проводити вибори, якщо ми все-таки, а ми сподіваємося повернутися до цю територію, ми не маємо сумніву, що вона колись повернеться. І якщо вона колись повернеться, точніше, коли вона повернеться, рано чи пізно вибори доведеться проводити, і ці люди все-таки матимуть досі російські паспорти. З цим реальність подвійного громадянства також і Російської Федерації, це дуже болюча тема, для якої доведеться шукати відповіді, і, на жаль, зараз їх прогнозувати просто неможливо, бо вони будуть занадто сильно залежати від розвитку ситуації, від того, яким чином буде повертатися і так далі. Тобто, ми маємо бути свідомі того, що ця проблема дуже важлива, і її доведеться якимось чином розв'язувати, але, на жаль, неможливо спрогнозувати шлях розвитку. Ще раз погоджуся, що зараз Росія, навіть я б сказав, що вона не буде змушувати примусову паспортизацію отримати паспорти. А я би, чесно кажучи, навіть говорив, що вона вже змушує примусову паспортизацію, тому що примусова може бути різними методами. І той факт, що ти, по суті, обмежений у діях, поки ти не отримаєш паспорт, за великим рахунком є примусовою паспортизацією. А ясно, що цей примус він такий умовний, але для багатьох людей отримання російського паспорту просто відкриває двері у подальше життя. І це до певної міри на окупованій території примусова паспортизація. Тому, на жаль, це створює неможливим шлях той, який розглядався, що щодо позбавлення громадянства тих, хто взяв паспорт окупанта. Ну, бо, по суті, мешканці окупованого Донбасу стають подібними до мешканців окупованого Криму у цій специфіці. Я, власне, маю тільки погодитися з урядом, що ми маємо часто розглядати ці території спільно. Так само, як ми не можемо позбавляти українського громадянства тих українських громадян Криму, яким нав'язали паспорти, так само ми тепер не зможемо позбавити українського громадянства мешканців Донбасу, яким нав'язали російські паспорти.